Доброе утро. Доброе утро, Полтава. Говорите, доброе утро, мы уже снимаем. Доброго здоровья. У нас сегодня в гостях режиссер Сергей Павлюк, который у нас ставит сейчас в Полтаве. И ставили, вы уже две, да, поставили, два спектакля, сейчас третий спектакль, вы с Херсона. Так. У нас, вот, мы пригласили в гости, во-первых, то, что очень интересный вы человек, и еще потому, что будет скоро у нас премьера нового спектакля «Мастер и Маргарита», режиссером которого вы, да, являетесь. Давайте немножко поговорим изначально о вас, как вы пришли к режиссуре? Ну, випадок, як кожної людини, певно, яка займається своєю улюбленою професією, через певні перипетії, терни, доля привела саме до режисури. Там, якщо так, перша моя офіційна громадська професія – це тракторист. Далі я закінчив, пішов до служби в українську армію, повернувся, закінчив столярне училище, маю червоний диплом столяра, верстатника, деревообробних верстатів. Повний певний час працював в охороні, тому що все-таки теоретик я був хороший, а от терпіння на випилювання якихось деталей не вистачає завжди. Тобто я дуже непосидливий. І доля привела мене охоронником в університет культури і мистецтв, і майже через 4 місяці я вже вступив до нього в стаціонар, дякуючи, як би це не звучало, Поплавському, тому що я з села і родина моя незаможня, і мені вдалося поступити без єдиної копійки. Ви Поплавського, так? Так, я закінчив Поплавського і закінчив з відзнакою, знову ж таки, то якось отак. Скільки вам років було, коли ви поступили? 20. То есть вы до 20 лет успели уже много чего сделать, в принципе. Не несколько дуже. Профессий. Да, обуздать, ну, так. Ну, попробовать себя. Попробовать, так, так. И что вам дает режиссура? Скажите, вот вы как режиссер, вас валят, ну я лично хожу на ваши постановки, мне очень нравится. Это что-то новое для Полтавы, для театра. Лично для меня. Вы в Полтаве навели ажиотаж. Я говорю, как есть. И я один из тех людей, который был шокирован. Дело в том, что мы привыкли к одному репертуару. Он много лет один и тот же. Я с детства к нему привык. И когда я увидел вашу работу, конечно, я был ошеломлен. Какая из них? Даша чи друга? Остання любов. Вообще, я вам скажу, я много лет не был в театре до этого. И когда я пришел, ну, я, моя семья, моя мама сходила, теща, все уже сходили, и все однозначно признают, что да, это новая веха какая-то в нашем театре, это что-то новое, и ну, все поражены, говорю, какие. Сергей, скажите, часто ли вам в связи с работой приходится отъезжать куда-то вот на постановки с многими ли вы театрами? Ну, так, за... Ну, як би це зараз не прозвучало, та не, треба хвастатися, що скромнічать, знаю, народ, що скромнічать. За 11 років практики я вже маю в доробку 70 вистав, 70 прем'єр, от зараз буде 71-ша, Булгаков. Мені вдалося вже побувати і в Румунії, і в Білорусі я мав можливість ставити, я ставив в Росії. В принципі, не збираюсь зупинятися, по Україні їжджу, в мене зараз графік розписаний приблизно до травня наступного року. По театрам. Так, на рік вперед. Не завжди він складається як треба, щось відпадає, щось додається. Ну, наприклад, зараз для мене дуже приємно, що я зможу для полтавців подарити ще одну виставу, яка виникла буквально місяць тому, сама ідея. І от 28-29 квітня ми з театром подаруємо ще одну виставу, яка називається «Президент вибирає». Так що... А по мотивам, откуда вам? Це молодий автор, це син Анатолія Гнатюка, Богдан Гнатюк. Це молодий драматург, вже його п'єси поставлені в Україні. І ну, хто не знає, Анатолій Гнатюк, «Лото Забава», «Народний артист України», «Статок театру». А це його молодий син, який починає бути непоганим драматургом, цікавим молодим. І от ми запускаємо його роботу, вже запустили в театрі. Паралельно з «Майстером Маргаритою» ми вже почали чітки цієї п'єси. Скажіть, ну, от ви часто в роз'їздах. Я знаю, що у вас є четверо діток, жена. Вони з вами катаються, або вдома ждуть? Чекають вдома. Старша донька вже не чекає, тому що вона вчиться в Києві на
актрису. Ага, по папиним стопам можна сказати. Так, можна сказати, що я дуже цим задоволений, але це її вибір, і я її не забороняв. Ну, не скажу, що я дуже щасливий з того. Мені хотілося б, щоб чимось дитина займалася іншим. Тому що я знаю професію зсередини і знаю, на жаль, всі її мінуси. Є багато плюсів в цій професії, але акторська професія, вона... Ну, залежно. Тобто режисер, ви праві, я режисер, я розвернувся, поїхав, я маю постійно якийсь творчий пошук, я працюю, я самовдосконалююсь, маю можливість показувати, що я вмію в інших театрах, в інших містах. Актор – це та професія, якщо ти можеш сидіти роками без ролей, це дуже-дуже тяжко. І тому намагання мої були в цьому театрі, наприклад, дуже багато жіночих ролей немає в тому ж самому Мазепі, немає в тригрошовій опері. І я спробував в «Майстрі Мариті» задіяти всіх, кого я можу в театрі, хто хоче і кого я можу. І я дуже задоволений, наприклад, що деякі чоловічі ролі грають у «Майстрі Маргариті» жінки. Наприклад, є такий персонаж Басой. Так, у нас буде Басая, грає Маргарита Том. Є Афраній і начальник НКВД, буде грати Наташа. Наталія. Вилетіло. Обставне ім'я. Як же? Ми ж потім це виріжемо, так? Ні. Ні? Магда, Наташа Магда. От красива фамілія, я просто завжди путаю з ім'ям. Наташа Магда. І вони прекрасно справляються зі своїми ролями. І тут є можливість їм дати якісь інші ролі, інші образи. І зараз на сцені величезна маса. І в мене там сьогодні остання репетиція. І моя основна проблема – як зробити поклон. Тому що дуже багато людей на сцені, і хочеться, щоб всіх побачили глядачі, щоб всі влізли, щоб всім поаплодували. Тому що, відверто кажу, театр базується на професіоналізмі актора. Все в театрі має працювати на актора. Тому що так, актор... в Полтавському театрі з цим, з професіоналізмом актора, скажіть. Ну, брехати не буду, мені хотілося б набагато більшого. І, знову ж таки, це не лише проблема театру Полтавського, це відбувається і в Херсонському театрі, і в багатьох інших театрах України. А відсутність молоді, яка приходить з того ж самого Карпенко-Карого, вони всі намагаються залишитися в Києві. І сюди приходять з училищ, ну, на жаль, освіта театральна в нас не вищого гатунку. Ну, знову ж таки, треба усвідомити, що люди, які працюють в театрі, те, що я говорю, вони можуть сидіти, актори можуть сидіти роками без ролей і автоматично деградувати. Тобто постійно потрібна для розвитку постійна практика, постійно працювати. А коли ти не живеш, а виживаєш в театрі, знову ж таки, зарплатня, відверто будемо говорити, не є для того, щоб от ми говоримо про велике мистецтво, що актори повинні. Я вимагаю, що вони повинні віддаватися професії, класти на алтар. Да. Не хочу більше це говорити. Я все це усвідомлюю, тож їм дуже важко. Але це все одно не дозволяє їм виходити на сцену і брехати. З глядачем треба розмовляти як от з рідним, розкривати душу, говорити правду. Тоді глядач буде повірити, сопереживати і виходити з якимись правильними відчуттями з вистави. Не просто посміялися або сказали, мені не сподобалось, а задумались про щось. І тоді це цікаво, тоді це відбувається, ну, такий сакральний момент єднання глядача і акторів. І знову ж таки повторюсь, лише через актора. Може вистава бути без світла, може бути без музики. Але спектаклі теж, звичайно. Звичайно, але не може бути актора, вистави без актора. І чим потужніший актор, тим потужніша виходить потім вистава. Скажите, у вас замечательна ідея от на сцені, яка воплощається, бачить зритель. А непосередньо ми Саша теж бачили. Где ви їх черпаєте? Що вас вдохновляє на це? Ну, перший фундамент, який завжди є і має бути в театрі, це драматург. Тому це одна із самих для мене цікавих професій. Як у людини взагалі це виникає, ця ідея в голові. Взяти цю ідею і перенести на сцену теж важко, але не так важко, як вигадати цю ідею.
чому вона прийшла автору в голову, чому він саме так написав. Ну, от. Потім ти починаєш в цьому всьому розбиратися. Потім чуєш якусь музику, потім виникають якісь картинки. Знову ж таки, я індивідуально, коли я працюю над матеріалом, я індивідуально працюю з актором і відштовхуюсь від нього, від його ідей. Дуже багато цікавих ідей, до інших творів. Так, звичайно. Тобто, якщо виникає творчий тендем, то дуже потужно. Тоді є творчий процес, і він народжує ці всі образи, метафори. Ну і з другу, я так би, відверто кажу, якщо так відверто казати, звідки береться, не знаю. Береться матеріал, і вони в голову приходять. Не знаю, може десь в гори посиділи, помедитували раз. Ні, це труд, треба багато відсіювати. Дуже багато ідей. Основна моя проблема як режисера – це вміти відрізати, відкидати безліч ідей, які виникають. Вибрати із цього всього, відсіяти непотрібне і залишити те, що буде самим цікавим. А ну, так, коли ти щось вигадуєш, воно кажеться, що все цікаво. І дуже шкода щось відкидати. І мені, як молодому режисеру, вже ні, не молодому, мені закидають, що в мене забагато образів, забагато метафор, забагато всього. І я вже втомився пояснювати, що це маленька доля того, що мені довелося залишити. Все інше я вже відкинув. І розставатися з чимось таким цікавим, і знову ж таки, навіть в «Майстрі Маргариті», от зараз я вже 2 неділі мучуся. Вистава була готова ще 2 неділі назад. А то зараз я щось переставляю, щось відкидаю, шліфую, і мені шкода якісь сцени повертаю, потім проходить 2-3 репетиції, їх знову викидаю. Тому що хочеться правильно перенести на сцену ідею, яку вклав автор, саме, наприклад, Булгакова. Ну, спробуйте, ну, відверто взяти, читаєш роман, Булгакова це одна. Булгакова не всі можуть навіть прочитати. Так, да, я про це. Але саме ті люди, які не читали, будуть розповідати, що «Майстер Маргарита» – то не то, що написав Булгаков. Так само в мене відбулося з «Ромео Джульєта». Я зробив осучаснений варіант. Це ви Херсонському? Херсонським, так. І, всі люди почали говорити, а ми хочемо класики. Люди добрі, а хто із вас останній раз читав «Ромео Джульєта»? Єдиниці, менше 1%, да. Як є. А всі пам'ятають, «Ромео Джульєта» – це любов, тут кліше. Балкон, «Ромео Джульєта», щастя. А те, що там безліч тексту… Какая-то штучка, випили, поверли. Все. Да. Так що, конкретне питання, конкретна відповідь. Звідки береться, не знаю. Слава Богу, воно є, слава Богу, воно дається. Не знаю, зверху, знизу, але цим користуюсь і не опускаю, використовую інтуїцію. І образне бачення в мене дуже. Жалко, що приходиться некоторые вещи выкидывать вам. Почему? Потому что в том спектакле, который я видел, вот эти метафоры, во-первых, актеры сыграли обалденно. Вторые роли были настолько отчетливы мне и понятны, мне лично. Я видел политическое движение на тот момент в стране. Я начал все это сопоставлять с сегодняшним днем. Я многие вещи сегодняшние начал смотреть на многие вещи уже с другого ракурса. Я видел многое на сцене, то, что я вижу сейчас. И мне кажется, что сознательно, либо подсознательно, но у вас это получилось. Я же говорю, я получил настолько... Игра актеров. И вот мне интересно, все-таки есть образ, есть актер. Что вам больше приходится делать? Актера в образ вставлять или образ в актера? Ну, тут 50-50. Все-таки 50 на 50. Так, звичайно. Приходится считаться с особенностями актера. Це обов'язково. Ви його не ламаєте? Ламаю, але ламаю для того, щоб він був природний. Я не зміню його нутро. Кожен із нас може бути ким завгодно. Катериною Другою, Мазепою, я можу бути Мікі Маусом, Нейроном. Тобто людська природа, вона однакова, в цьому вся суть. Ми всі однакові. Часи йдуть, віки вже змінилися, а люди, їхні потреби не міняються, їхнє внутрішнє нутро не змінюється. От саме зараз про це я ставлю «Майстра Маргариту». Майстром може бути кожен з нас. Воландом, по суті, ми являємося, коли ми злі. Тобто добро і зло в нас постійно присутнє. Когось і більше процентів, когось менше, хтось вміє з цим боротися, але все одно воно присутнє. Воно повинно було бути, щоб було щось сіреньке. Звичайно. В цьому є конфлікт, внутрішній конфлікт людини, який заключається між добром і злом. І саме, чим більше в нас сили волі, тим ми більше до добра, грубо кажучи. І знову ж таки, добро і зло – поняття відносне. Для когось зло, для когось добро. Тим більше, коли ну, навіть зараз відбуваються події, які вже... На жаль, відбувається дуже довго, і я
боюсь, що вони ще будуть довго відбуватися. Да. І є, є безліч думок. І, для кого-то все одно остається хорошо, а для кого-то погано. Тобто є завжди дві сторони. Є конфлікт, є дві сторони і є дві різні думки. Я дуже люблю в цьому плані мультфільм. Нові пригоди червоної шапочки, ага. Да, червона капелюшка. І там був такий жаба в образі Еркюля Пуаро. Да, і в фіналі, да, і в фіналі він сказав так, каже, коли в лісі падає дерево, є три версії: моя, твоя і дерево. І саме в цьому теж є основна проблема любих ситуацій, політичних, військових, сімейних. Навіть так. І от саме про це я зараз останнім часом хочу ставити вистави. Я ставлю про людей. Я ставив про Мазепу як про людину. Про світа мені визвало закидає. Визвало дуже багато, так. Да, от про світа мені закидає, і до сих пір, до речі, півтора року прийшло, вони ще досі збираються, там недавно статтю читав, вони знову збираються зібратися, щоб заборонити виставу про Мазепу. У нас є люди, які, да. Для мене цікава не ікона, для мене цікавий образ людини. Так я ставив про Катерину ІІ, так я ставив про Потьомкіна, я ставив про Понтія Пілата, окрема вистава була. Кожного разу про Калігулу я ставив. Тобто я беру і я хочу зрозуміти, чому людина, через які перипетії вона прийшла і стала такою, як вона є. Не святий, який прийшов і всіх спас, а людина, яка... Яка ми... має свої гріхи, яка... Да. Але чекається вона на них чи ні? І, звичайно, для того, щоб, вибачте, посадити картоплю, а потім їсти її взимку, треба цю землю лопатити, вибачте, говно, кидати гній. І треба марати руки. І не можна казати, що всі ми безгрішні. Всі ми маємо якісь скелети в шкафу. І це мені цікаво. Не прямо цікаво, як покопатися в грязюці, а зрозуміти людину, розібратися, чому саме отак він це робить. Майстер Маргарита, мені цікаво, чому Воланд поступає ось так. Я часто сили, що робить лише зло, бажаючи доброго. Чи навпаки, там, ми завжди з акторами путаємося, вже запутались в самому Воланді, що він має на увазі. Але факт то, що він теж певна особистість, і чому він те чи інше робить. Чому майстер такий, чому Маргарита така? Чому ми повинні ідеалізувати жінку, яка... Яка... Прийшла супруга. Да, ну, тобто, ми говоримо про якусь вічну прекрасну любов, але в романі це жінка, яка порушила якісь соціальні норми. Ну, за даний соціальний. Да, ну, вона... це ж її життя. Це її життя, і ми не маємо права її судити. Ми можемо просто, якщо нам цікаво, спробувати розібратися. Але знову ж таки, і по роману, якщо це вчитатися, в неї є свої внутрішні переживання, її це турбує. Але її кохання змушує переступати через це. В неї є внутрішні конфлікти. Саме це цікаво глядачу. Саме тому ми дивимося вистави, ми читаємо книжки. Там є конфлікти, які допомагають, можливо, нам розібратися, людям в собі. Виникає це основне завдання мистецтва любого. Так, да, ви праві, я теж так думаю. Скажіть, Сергій, якщо немножечко відійти від майстра Маргариты, перший спектакль, ще який ви поставили, перша ваша робота? Я вам скажу, що я дуже щасливий, тому що вчора мені телефонували художники з Черкас, Наталія Радванецька, в неї день народження якраз було. І це моя перша була робота дипломна з Аліною Костенко «Дума про братів Неазовських». Ця вистава була поставлена 11 років тому. І вона досі є в репертуарі, і вони зараз збираються їхати на гастролі до Львова з цією виставою. І це такий бальзам на душу, тому що, ну, від собі, коли вистава живе, майже вже, до більше, ніж 11 років живе. Вона є в репертуарі, її бачать люди. Два роки тому театр, на жаль, згорів, поки що черкаський, як одночасно горів і полтавський, але там повністю дощенту згорів, і зараз намагаються реконструювати. Але твоя вистава живе, і вона їздить. Тобто це одна моя перша робота, яка стала знаковою для мене, за яку я отримав на Тернопільському фестивалі кращий режисерський дебют. От, і це стало таким поштовхом для творчості моєї. І от, да, да. Я думаю, коли щасливий вірш. Скажіть, а як ви підбираєте на ту чи іншу роль актера? Візуально, там, рост, вес, структура, или вы все-таки пытаетесь общаться с актерами, с рядом актеров и понять, кто они, что они в жизни, и сопоставляете это с той или иной ролью. И как, вот этот процесс интересный. Ну, это дуже важко, потому что все-таки есть певное клише, и я его теж від нього не можу избавитись. То есть есть амплуа. Да, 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 есть ограниченное количество, есть амплуа, на жаль. И ты розумієш, что глядачу хочется бачити Гамлета красунчика, а не так, как у Шекспіра, товстенького лисого студента 32 років. І, на жаль, на це теж треба враховувати. Загалом, в своєму театрі це легко.
легше, тому що ти знаєш, я вибираю акторів за їхню майстерність, за професіоналізм. І в мене, наприклад, актор, який одного часу був просто героєм-любовником в театрі, коли я прийшов, і прекрасним вокалістом, він зараз в мене за 9 років став найкращим характерним актором. І я просто його кидаю в такі дєбрі, тобто із героя-любовника я буквально недавно, хлопчині 37 років, а він в мене грав старого сірка за двома зайцями. І прекрасно справився з роботою. Він знайшов характер, він знайшов зерно, і він був дуже цікавим. Я йому довіряю, тобто в мене є актори, з якими я вже багато років працюю, і можу їм довіряти. В іншому театрі це набагато складніше. Я довіряюсь, наприклад, або художньому керівнику, або головному режисеру, який мені рекомендує акторів. Приблизно по типажу підбираємо, потім йде чітка, і я ще можу щось попереставляти, поміняти ролі. А далі вже, враховуючи, що це не мій театр, я маю працювати, навіть якщо я зробив помилку. І таке трапляється, на жаль. Я не завжди інтуїтивно можу вибрати актора, який мені, нібито він мені подобається, як людина він дуже хороший. Оце ви треба розділяти. Да, ну це не професія. Я дуже поважаю акторів як людей. Я ніколи не намагаюся їх образити як особистості. Але, на жаль, вони саме мої зауваження професійні сприймають як особисту образу, і тому виникають певні конфлікти. А вони виникають, тому що все-таки це колектив, це люди, і ти не завжди контролюєш все, що ти говориш, як ти говориш. Ну, я ж, як кажуть, не бакс, щоб всім подобатись. У мене завдання – зробити роботу. І от саме ці конфлікти… змусити. Актор пташка лінива, поки не пнеш, не полетить. Теж такий варіант є. Актор собі вигадав щось, нібито я так буду. На Києві не оказалась птичкою. Та-да. Тобто є безліч проблем в роботі з акторами і вибору, але коли вдало, мене вчили, 70% успіху вистави – це вдалий підбір актора. Як на мене, зараз знову ж таки майстер Маргарита – це попадання в десятку. Ви справились, так? Ви зараз з мастерами Маргарити живете, у вас все время это все. Ну, так важко. Вже сем'єра на носу. Все, на жаль, репетиція. Сьогодні остання репетиція, тому я вже нічого не зможу змінити, не зможу нічого додати. І це трошечки тут хвилює. І я дуже задоволений, що в мене є прекрасний волонт Саша Любченко. Є прекрасний мастер, попадання 100% просто майстра. Таня Любченко, прекрасна Маргарита. Тобто, коли є головні герої у виставі, вистава вже не може бути неуспішною. У мене були приклади вистав, коли, наприклад, дуже гарна режисерська вистава, дуже гарний ансамбль, але головного актора немає. І глядач цю виставу не хоче сприймати. Яка б вона не була красива, динамічна, музична, якщо немає головного актора, нема на кого люди йдуть, А бували такі у вас? Так, бували, на жаль, бували. От. І надію, що їх буде менше з часом. Я намагаюся вчитися на своїх помилках. Я намагаюся розвиватися, тому що по відчуттю, відвертому скажу, я взагалі боюсь, що я взагалі не режисер. По всім канонам, які мене вчили, в мене враження, що я взагалі нічого не вмію, і з кожним разом це все важче і важче. Я боюсь, що я роблю щось не так. І це змушує мене, звичайно, совершенствоваться. Да, поверьте, все так. Але є інші думки. Ви як професіонал себе оцінюєте. Хочеться бути справді витонченим. Витонченим. Це дуже важливе слово в мистецтві. А я інколи перетворююсь на того ж самого тракториста або на столяра. Хоча столяр гарна професія. Так не зря ж ви їх. А де ви знаходитесь во время спектакля? Де ви любите бути? Среди зрителей, за кулісами. Я думала, що ви спускаєтесь якраз з центру. Є у мене в кожному театрі, якщо є центральний прохід зверху, четверта сходинка в Херсонському театрі, в Полтавському театрі. Я сідаю на четверту сходинку, саме між рядами порталу. От. І якось, не знаю, чомусь мені там зручно. Я можу бачити і глядача, я можу бачити і актора, і відчувати посил, чи правильно актор робить посил, чи його чутно, і як глядач взагалі реагує, тобто обща маса реакції. Ну, уявіть собі, ну, це прекрасний стан, чому я люблю театр, чому я люблю глядача. Тому що коли глядач розумний, він відчуває тонкий юмор, не просто дурне ха-ха, а коли тонка така шуточка, вона пройшла правильно, і глядач відреагував, і уявляєте, коли з першого ряду от просто сміх, волна цього сміху, позитиву, вона просто тебе накриває. І тоді ти відчуваєш, що ти дійсно займаєшся тою справою, якою ти займаєшся. Як не буває бажання другий раз сорватися, де-то щось не по-вашому, щось неправильно пішло. Не вірю. Ой, буває. Буває, ой, да? Буває. І я закриваюся. Где-то уроки я пошла.
можем. И что вы делаете? Я закрываюсь. На жаль, закрываюсь, потому что я сказав уже, я нічого зробити не можу. Я не можу, да, там щось десь декорація упала, круг не покрутився. Я вже, на жаль. В антракті вас не тянет туди пойти за куліси, все-таки ще якісь? Раніше тянуло, робив, якраз в цьому помилка була. Я біг в антракті і емоційно робив зауваження, розумів, що актори повинні будуть мене сприймати, а вони не готові сприймати. Є старий добрий анекдот. Я вам його розкажу, коли в театр приїжджає режисер. Йому дають розподіл, ідеальний розподіл. Він запускає сценографію, все відразу робиться, реквізит робиться, костюми шиються, актори сходу вже на третій репетиції знають текст. Репетиції йдуть просто, це рай для режисера. Він просто, він щасливий, як ніколи. Місяць життя, щастя в професії. Відбувається здача, все прекрасно. І тут прем'єра. Відкривається завіса, і зовсім все не так, як він ставив. Актори грають взагалі якусь дурню. Він ледве витримує першу дію, забігає за кулісами. Друзі, що відбулося? Маленькі мої, що сталося? Може ви захворіли? Чим вам допомогти? Так, товариш режисер, ми вам не мішали репетувати, а тепер не мішайте нам грати. На жаль, от саме говорю, проблема. Я цю тезу вже говорю декілька років, вона дуже примітивна, але вона чітка. Щастя, величезне щастя театру, що в ньому працюють люди і вони працюють для людей. І саме велике нещастя театру, що в ньому працюють люди для людей. От, опять же, це з 50-50. На жаль, воно відбувається. Але, знову ж таки, глядач приходить до театру, він приходить за емоціями. Таке слово є, не так його люблю, але вживаю, катарсіс. І він, коли я бачу, що на моїх виставах люди емоційно сопереживають, вони плачуть, вони сопереживають, прекрасне слово. Тоді я відчуваю справді, що я щось роблю правильно. А от коли на сцені відбувається якась дурня, я хочу кинути професію, я закриваюсь, я не вмію контролювати свої емоції, тому я закриваюся і навіть не підходжу до акторів, не вітаю їх з прем'єрою, я розвертаюся і йду, я тікаю. Мені дуже незручно за себе, мені соромно за себе, що я не справився. Справа не в них. Мене вчили, і це вчив Станіславський, і це дуже важлива теза в мистецтві. В театрі винен завжди я, а не партнер. Якщо це в цьому уникнути, зрозуміти, якщо правильно до цього ставитись, тоді зникають любі конфлікти. Ми завжди намагаємося когось зробити винними. От зараз, наприклад, протягом там, 15 хвилин намагався зробити винними акторів. Розумієте? І це вже неправильно. Я не знайшов ключик до актора. Я не змусив їх працювати правильно, так як я хочу. Я налажав. Сейчас вот будет у нас как раз мастер Маргарита. Вы довольны работой, которую уже сделали? Не. Ага. Не. Ну я надеюсь, что будете довольны, может быть, на премьерном. Не. Я в цьому впевнений, тому що, по-перше, із того, що я хотів, коли я писав інсценівку, прекрасний роман. Для читання навіть складний, тому що всі, знову ж таки, більшість, як на мене, мені здається, читають поверхнево, просто як якусь балетристику. Не прочувствує да. Все, що відбувається. Треба розуміти слої, підтексти, що мав на увазі автор, що він заховав, що він зашифрував. Ну, я на свою, це буде на моїй совісті, я вибрав основні дві теми, це як би не було, завжди треба ставити про кохання, як би мені це не подобалось, і я це роблю. А друга тема – це тема влади, проблема влади і людини. І оця лінія, яку я витягую з «Майстера Маргарита», їх безліч. Там в «Ромео Джульєта», там, в «Отелло», в «Чехова», в «Чайці», Булгакова «Майстера Маргарита», є безліч тем. Але то п'єси, наприклад, а «Майстер Маргарита» – це роман. І там ці теми вони ведуться і логічно в кінці нібито закінчуються. І втягнути всі теми, ми зробили першу дію, тільки я зробив інсценівку, ми її порізали разом з акторами, все, зробили репетиції, зробили мізансцени. І перша дія майже 2,5 години. Уявляєте, хто зараз висадить виставу 2,5 години. І прекрасні сцени. Прекрасні сцени були з Римським, з Варенухою.
Просто дуже гарно. Просто брати і 5 хвилин вас викинув, І лишилася основна тема – це все-таки кохання майстер Маргарити. І тема, як вже сказав, тоталітаризму. Да, сложно настільки коротко показати майстер Маргариту. Я ходила на все ошибки, те, що у мене є. Ти замітила, що я і пішу длинно, а резать не умієш. Резать для мене – це серпом. Я не серпом. Я плачу, правда. Це страшно. Ти ж, я дуже болезненно це воспринимаю. Знаєте, що я болезненно воспринимаю? Те, що, на жаль, все, що я ставлю, воно на часі, і, на жаль, воно ще довго буде. Ті теми і проблеми, які я витягую з матеріалу, вони, на жаль, на часі, і люди не розумнішають. Мені кажуть, вони і були. Вони були, і вони, на жаль, будуть, тому що я вже сказав, проблема, да, проблема людини. Проблема людини. У кожній моїй виставі в мене актори просять пробачення один в одному. Це важливий момент, і навіть я дописую завжди «пробач, пробач, пробач». Найти компроміс, примиритися – це основна ідея моїх вистав. Тобто люди